Ось такі рекреаційні об'єкти облаштовують лісники для відвідувачів. Тут є все необхідне для відпочинку. Альтанки, столи з лавицями, місця для розведення багаття, смітники і навіть ось такі гойдалки. Перш за все, такі пункти намагаються зводити вздовж автотрас і поблизу природних пам'яток, які цікавлять туристів. Люди в дорозі мають змогу як відпочити, так і насолодитися природою Карпат. Ну, тільки нашим підприємством облаштовано 5 рекреаційних місць таких. Це крім тих, які в нас були раніше побудовані, ми їх будували зараз. На тих, які були раніше, теж додали різних альтанок, бесідок, дитячі майданчики зробили для того, щоб якщо люди зупиняються, щоб могли і діти спокійно відпочити, побігати, погратися. Влаштували на одному з таких місць відпочинку, навіть волейбольну площадку, для того, що якщо хтось зупиняється на більший період часу, можуть пограти в волейбол. Частина рекреаційних пунктів встановлені у підніжжі Синеверського перевалу та при автомагістралях державного значення. Торунського перевалу, на межі селища Міжгір'я і села Сойми, в урочищі Завирища на околиці села Вучкове і у віддалених лісових закутках урочищах Козяй, Повчова, Грабовець. Велику увагу лісівники на таких об'єктах приділяють місцям для розведення вогню. Щоб не було того, щоб не могла виникнути пожежа, бо через те місце, де воно облаштовано для розкладу вогню, воно обкладено кругом, воно обкопано, що звідти вогонь не перейде далі в ліс. А якщо стихійно розводять багаття, воно в будь-який момент люди поїдуть, багаття залишать, воно не догоріло, подмухне вітер і може вогонь перекинутися в лісові насадження і привести до лісової пожежі. Проте, скільки б не дбали лісівники про розвиток рекреації, завжди знайдуться ті, хто готовий в один момент все знищити. Все зробили, все облаштували, залишилося лише це цінувати і використовувати за призначенням, наприклад, смітники. За призначенням їх, очевидно, відвідувачі використовувати не бажають, а тому все сміття йде повз них. Ба більше, зі слів Петра Бойка, хтось навіть вивозить непотріб з дому на ці пункти. Проте і це ще не верх цинізму. З цього рекреаційного пункту між Міжгір'ям та Соймами на третій день після встановлення вкрали гойдалку. На сьогоднішній день поставлена нова, не знайдено, хто це зробив, нехай буде на його совісті. Лісівники кажуть, що зазвичай найбільше шкодять, на жаль, місцеві жителі, які чомусь не цінують ні край, в якому живуть, ні роботу інших. Апелювати до їхньої совісті навряд чи вийде, а от штрафи за заподіяні збитки ввести було б доцільно.